Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини», у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Розпочали підготовчі роботи до ремонту на вулиці Чорновола в Тернополі. Звичайно, краще, чому ж ні. Все треба, щоб робилося, і нам те подобається. З соціального боксу на вулиці Веселій у Тернополі не вивозять одягу. Дуже негарно. Дуже. Низька культура – це само собою, так? А організація того всього, хто за цим стоїть, то їхня, в першу чергу, їхня проблема. Військовослужбовець Василь Дроздюк освідчився своїй побратимці по службі на плацу Тернопільської окремої артилерійської бригади. Побачились, почали общатися. Сподобались один одному. Конституційний суд визнав указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради конституційним. Про це повідомила речниця Конституційного суду Олена Фаріон. Рішення оприлюднене на сайті Конституційного суду. Розпочали проводити підготовчі роботи на вулиці Чорновола в Тернополі, яку запланували реконструювати до кінця літа. Ця ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Сьогодні там демонтовують стару бруківку та обрізають дерева. Детальніше про ремонт у сюжеті. Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі. Тут розпочали ремонтні роботи, частину вулиці перекрили. Біля фонтану Кульбаба за допомогою спеціальної техніки знімають бруківку. Демонтуємо. На вивіз. Своє відслужила. Буде свіже. Цю бруківку поклали всередині 1970-х років. Її безкоштовно віддадуть комунальним підприємствам Тернополя, розповів начальник житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський. Також, за його словами, планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там замінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 5 мільйонів 100 тисяч з державного бюджету та 1 мільйон 200 тисяч із міського. Детальніше про ремонт фонтану розповів секретар житлово-комунальної комісії Тернопільської міськради Сергій Лупак. Роботи почалися, це добре буде. Тим більше ви бачите, що даний фонтан, що є, він вже другий рік в занедбаному стані. Цього року він буде повністю відновлений, повністю його зовнішній вигляд буде відрізнятися від діючого. І це так як центральна частина міста, це вона буде теж слугувати для відпочинку населення. На пішохідній алеї зрізають липи. Після цього там замінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. Замість зрізаних дерев висадять 30 червонолистих кленів. Це будуть знову червонолисті клени, які продовжують так звану червону лінію. На даний час ми зрізаємо існуючі дерева, тільки перший ряд. Тому що будуть проходити комунікації, це буде досить глибоко, вони знаходяться, буде велика яма, отже всі коренева система буде знищена. Так само, як і то саме було у нас і на першій частині, коли ми робили будівельні роботи. Тому зрозуміло, що дерева навряд чи виживуть. Тому було прийнято рішення, що зробити вже в одному вигляді, щоб воно виглядало якби єдиним вже порядком. Якщо комунікація буде знаходитись далі від дерев, то приймемо рішення, що все-таки окремі дерева ми залишимо. Ми запитали тернополян, які проходили вулицею, як вони ставляться до ремонту. Я вважаю, що потрібно. То для блага міста. Звичайно, краще, чому ж ні. Все треба, щоб робилося, і нам те подобається. Я думаю, що потрібно, це буде досить гарно виглядати. Бо зараз, на даний момент, так собі. Завершити ремонт планують до 26 серпня, розповів Олег Соколовський. Марта Журавель, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. Загальна вартість капітального ремонту вулиці – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету та 1 мільйон 600 тисяч із міського, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. Зазначу, роботи з благоустрою на вулиці Чорновола розпочали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На це витратили 5 мільйонів гривень. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, змінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн.
Соціальний бокс із одягом на вулиці Веселій у Тернополі переповнений. Чому з нього не вивозять речі для малозабезпечених громадян, з'ясовувала наша знімальна група. Це контейнер для збору вживаного одягу поблизу старого парку. Він переповнений, речі складають просто на землю. Іван Дудка, який проживає поблизу, розповів, раніше теж залишав старі речі у контейнері. Зараз він переповнений. Сьогодні ще мало, то так, то так, я тут живу рядом. Та тут так буває, що то страшне діло. Вроді, що забрали один раз, бо було більше, тоді було дуже багато було. Видно зараз, що трошки менше вже. Тернополянин, який не назвав свого прізвища, каже. Дуже негарно, дуже. Міська культура – це само собою, так? А організація того всього, хто за цим стоїть, то їхня, в першу чергу, їхня проблема. А це кадри з архівного відео про облаштування двох соціальних боксів на вулиці Острозького, 32. Торік у Тернополі встановили 5 таких контейнерів за кошти міського бюджету. Сортуванням одягу займалися волонтери Міжнародного фонду добрих людей, який і координував роботу проекту переможця громадського бюджету «Контейнери для благодійності». Сьогодні керівник фонду добрих людей Ігор Костюк пояснив, чому не забирають одяг з соціального боксу поблизу старого парку. Подекуди громадяни, тернополяни не до кінця розбираються, як функціонує контейнер, там, тобто є ручка, куди закидати його. Подекуди сам був свідком того, що людина приходила, не могла розібратися, як його туди закинути, лишали пакет збоку. За день, два, три, якщо там це не прибрати, фактично маємо оцю проблемку. Ми стараємося хоча б раз в тиждень, два рази в тиждень машина об'їжджає, забирає цей одяг, але по мірі поступлення вгадати важко. Сьогодні цей контейнер просто переміщуємо на баланс, ну, на іншу організацію. Вона не цим контейнером будуть користуватися громадська організація інвалідів, які знаходяться на 15 квітня. На проект «Контейнери для благодійності», який започаткували торік, з громадського бюджету виділили близько 100 тисяч гривень. Допомагає у вивезенні одягу з соціальних боксів Асоціація жінок України «Дія». Зараз у Тернополі є 5 контейнерів для збору вживаного одягу. Два з них на вулиці Острозького, по одному на вулицях 15 квітня, поблизу Старого парку та на вулиці Громницького, повідомив керівник фонду добрих людей Ігор Костюк. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Скликаний почесним патріархом Філаретом Собор не матиме ані юридичних, ані канонічних наслідків, бо Українська Православна Церква Київського Патріархату припинила існувати після об'єднання церков. Про це заявив речник Православної Церкви України Євстратій Зоря. Рішення щодо скликаного Філаретом зібрання дасть Священний Синод Православної Церкви України. Він збереться на засідання 24 червня. Ці збори привласнили собі назву Помісного собору Української Православної Церкви Київського Патріархату. Насправді, це жодним чином зібрання не може трактуватися як Помісний собор Української Православної Церкви Київського Патріархату. Тому що правдивий Помісний собор Української Православної Церкви Київського Патріархату відбувся 15 грудня 2018 року. Збори ієрархів, священників та мирян, які ініціював владика Філарет, відбулися сьогодні у Володимирському соборі в Києві. Там вирішували відновити діяльність Української Православної Церкви Київського Патріархату, розповів владика Філарет. Затвердили існування Київського Патріархату і існування Київської Патріархії як юридичної особи, яка має володіти тим майном, як і монастирями, і учбовими закладами, якими вона володіла до цього дня. Також, за словами владики Філарета, священнослужителі прийняли рішення скасувати постанову про ліквідацію Української Православної Церкви Київського Патріархату. Об'єднавчий собор відбувся торік 15 грудня в Софії Київській. На ньому архієреї проголосували за створення нової Української Православної Церкви. Її предстоятелем став митрополит Переяслівський та Білоцерківський Епіфаній. Об'єдналися автокефальна церкви Київського Патріархату і частина Московського. 6 січня цього року Вселенський патріарх Варфоломій передав томос про автокефалію Православної Церкви України митрополиту Епіфанію.
Випускниця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича Ангеліна Грицей набрала 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови. Про це нам повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, Ангеліна – єдина абітурієнтка в області, яка набрала 200 балів з цього предмета. Про те, як складала тест з англійської мови, Ангеліна Грицей розповіла новинам. Було кілька проблемних запитань, наприклад, одне з аудіювання – проте, застосувавши логіку і критичне мислення, все ж таки можна дійти до правильної відповіді. Проте, я все-таки гадаю, що удача – це також дуже важливий фактор. На протязі 11 років мене супроводжували дуже хороші ментори, у мене було багато вчителів, кожен з яких доклався до мого хорошого результату зараз, але я хочу виокремити попу Кирину Анатоліївну і, зокрема, гімназію як школу, яка дозволила мені навчитися вчитися. Якщо можна так сказати. Надто себе не обмежувала у підготовці в останній рік. Я вільно себе почувала, ходила гуляти, шукатиму себе у гуманітарній спеціальності або у чомусь творчому. Також Ольга Хома повідомила, що 200 балів з біології набрав випускник 28-ї школи Тернополя Максим Парій. За її словами, хлопець єдиний з Тернопільщини, хто набрав найвищий бал на тестуванні з біології. Як на мене, завдання знов були нескладними. Однак деякі з них заставили мене засумніватися у правильності своєї відповіді. Яким було найцікавіше завдання? Думаю, це було завдання про досліди з спірогірою. Готувався, як і більшість учнів, я з репетитором. Почалася підготовка ще літом після закінчення 10 класу. Однак варто сказати і про важливість підготовки до олімпіади з шкільним вчителем та репетитором, що, думаю, теж дало великий поштовх до досягнення таких результатів. Загалом на Тернопільщині 200 балів на ЗНО набрали 6 абітурієнтів, повідомила Ольга Хома. На сьогоднішній час ми маємо оголошені результати з предметів математика, українська мова та література, фізика, іноземна мова та біологія. Вперше, напевно, що за проведення зовнішнього незалежного оцінювання Тернопільська область має 3 учнів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які з математики досягнули максимальний бал, тобто 200 балів. Це Семчишин Павло, який навчався в загальноосвітній школі міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови номер 3. Гальтюк Микола – це Чортківська гімназія. Та Волошин Петро – українська гімназія міста Тернополя. З української мови маємо 200-бальника одного, на жаль. Минулі роки можемо аналізувати, ми мали більше. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 2 «Патіота Анжела». І сьогодні ми отримали інформацію щодо 200-бальників з предмету «Англійська мова» – це Грицай Ангеліна, знову ж таки, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича та з предмету біологія Парій Максим, загальноосвітня школа номер 28 міста Тернополя, також з поглибленим вивченням іноземних мов. Ще немає результатів ЗНО з історії України, географії, іспанської та французької мов. Їх мають оголосити до 27 червня, повідомила Ольга Хома. 6 кандидатів в народні депутати в одномандатних виборчих округах Тернопільщини Центральна виборча комісія зареєструвала вчора ввечері. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. 5 кандидатів від партії «Голос» і 1 від партії «Громадянська позиція». На 163-му виборчому окрузі балотуються Максим Черкашин, кандидат від партії «Голос». 36 років, керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад». Лариса Римар балотується від громадянської позиції, 48 років, директор Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької. На 164-му виборчому окрузі Віолета Салко, кандидат від партії «Голос», 43 роки, голова вуличного комітету «Незалежність» у Підволочиську. 165-й виборчий округ, Василь Мартюк, кандидат від партії «Голос», 33 роки, директор благодійного фонду CFG. 166-й виборчий округ. Олег Вітвіцький, кандидат від партії «Голос», 43 роки. 167-й виборчий округ. Алла Квач, кандидат від партії «Голос», 53 роки, голова міської ради Заліщиків.
Усього ЦВК зареєструвала 17 кандидатів-мажоритарників. Від Тернопільщини двох зареєстрували 14 червня, дев'ятьох – 18-го. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів – 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Цбаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й з центром у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Військовослужбовець Василь Друздюк освідчився своїй побратимці по службі Ірині Даніловій на плацу Тернопільської окремої артилерійської бригади. Зустрічалася пара 2 тижні. Що відповіла жінка, знає Богдан Буденчук. Ми знаходимося біля Тернопільської окремої артилерійської бригади, де під час обіднього шукування має відбутись освідчення військовослужбовця. 45-річний військовослужбовець Василь Друздюк із села Пороги Богородчанського району Івано-Франківської області у лютому поїхав на схід. Нещодавно повернувся із ротації, проходив службу в Луганській області. Перед освідченням розповів, як познайомився з Іриною. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Це перший раз. Такого, що я ніколи, такі вчинки я ніколи не робив. Це перший мій вчинок такий. Хвилююсь дуже. О 12-й годині військовослужбовці виходять на обіднє шикування. Його проводить тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-32-15 Ігор Ларін. Василь Друздюк знаходиться за трибуною, щоб Ірина не побачила його. Солдат Данілова! Я! До мене! Слухаюсь! Пішу! Я все-таки не чув ваших слів. Я сказала, да. Ще раз? Да. Ще раз? Да. Станом та інформація, яка в мене на сьогодні, це перший випадок освідчення військовослужбовців в колі своїх бойових друзів. Після освідчення військовий оркестр Тернопільської окремої артилерійської бригади виконує композицію «Наречена». 47-річна військовослужбовець Ірина Данілова з Луганської області каже, що почали зустрічатись 2 тижні тому. Сюди приїхала з учебки служити. Ну і побачились, почали общатися. Сподобались на одному. Що гарний чоловік, добрий. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про Ірину та Василя. Вона наречена з Східної України, а наречений з Західної, що символізує об'єднання України або слова «Схід» та «Захід» єдині не тільки на слові, а ще й на ділі. Він нещодавно повернувся з зони ведення бойових дій з операції об'єднаних сил. Вона нещодавно прийшла до нас з навчального центру, оскільки підписала контракт. І так, де доля їх звела тут, ну, як бачимо, що доля не спить, вона зводить в той час. В тому місці і саме в Тернополі 2 тижні тому вони зустрілися, познайомилися, а сьогодні він вже їй запропонував руку та серце. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.